Ну і у столиці відбулися урочистості з нагоди закриття вітрильного сезону у Київському перегоновому яхт-клубі. Створити подію і реалізувати її без проблем зміг командор яхт-клубу Родіон Лука. Колись завершення сезону у спорті асоціювалося виключно з футболом. Народ знав, що перед Новим роком у Київському палаці спорту вшановуватимуть динамівців, які виграли черговий трофей і переграли московські клуби. То був ще не єдиний момент, коли люди могли побачити своїх кумирів у розслабленому стані і створити собі святковий передноворічний настрій. Часи змінилися. Тепер завершення сезону у футболі не влаштовують, а дарма є у кого повчитися. Знаменитий яхтсмен Родіон Лука так само вміє перемагати і створювати настрій у вітрильній і бізнесовій спільноті. Об'єднавши їх в одне ціле, він втілив у життя ідею створення Київського перегонового яхт-клубу. Масштабна церемонія закриття сезону – свідчення успішності проєкту. Який секрет залучення у яхтинг знає працелюбний чемпіон і майстер комунікації Родіон Лука? Когда ты попадаешь, ты окунаешься в эту атмосферу, ты понимаешь, за счет чего можно выигрывать, и после этого ты заражаешься этим видом спорта. Чемпионская яхта прикрашает лобби чи не найстатуснішого готелю Києва. На ней Родіон Лука вигравав свои найголовніші у спортивній кар'єрі регати. В історії Київського перегонового яхт-клубу вже більше 40 регат. Командор не стоїть на місці. Зараз у нас плани робити дитячу секцію, так, щоб вона була доступна в нескольких містах міста Києва, щоб все-таки робити парусний спорт все популярний і популярний. Тому я дуже доволен 2014 роком. Ну, плани у нас грандіозні. Ми молимося за те, щоб у нас все було добре в країні. І я впевнений, що у нас вийде унікальний проєкт в плані розвитку парусного спорту. Під час урочистостей оголосили переможців у вітрильних номінаціях Київського перегонового яхт-клубу. Найкращим баковим визнано Івана Левіна, рульовим – Віктора Савківа. Відкриттям року стала Вікторія Демченко, а найактивнішим членом клубу – Лілія Плех. І номінацію «Студент року» виграв Дмитро Шимків. Я завдяки Родіону Луці отримав чудове навчання, чудовий досвід, чудову практику. Перегони – це команда-гра, це той вид спорту, який дуже сьогодні необхідний Україні, коли ми говоримо про її розбудову як єдину команду. Сьогодні Україна переживає важкі часи. Бюджетне фінансування спорту мінімальне. Виживає той, хто залучає позабюджетні кошти. У цьому плані Київський перегоновий яхт-клуб – виграшний проєкт. Ми в цьому році будемо формувати календар. І вже сьогодні ми договорились, що ми включимо ряд регат, проводимих цим клубом, в наш всеукраїнський календар, так, щоб він не накладувався на гонки олімпійських класів. Будем говорить, во временном периоде, чтобы не было совпадений, для того, чтобы привлечь ведущих яхтсменов, чтобы повысить мастерство тех, кто сегодня начал заниматься парусным спортом. Приятно гоняться и участвовать в регате, когда рядом с тобой гоняется двукратный чемпион мира или пятикратный чемпион мира, шестикратный чемпион Европы, вот, призер Олимпийских игр, а у нас есть и чемпионы Олимпийских игр, вот. То есть они передают мастерство. Приятно с ними пообщаться потом отдельно во время проведения открытия или закрытия, подведения итогов. Ведь происходит диалог, передача опыта. Президент Вітрильної федерації України Василь Гуреєв – сам знаменитий яхтсмен. Він пообіцяв, що наступного року візьме участь у регатах Київського перегонового яхт-клубу. Руслан Свірін, Денис Овсянников, телеканал «Київ».